В Апостоловому модернізують третю школу. Підрядники вже майже у всій будівлі осучаснили класи та коридори. Будуть там і нове подвір'я та сучасні спортивні майданчики для учнів молодших та старших класів. Апостолівську третю школу капітально ремонтують вперше. Модернізували вже два корпуси. Я працюю в цій школі вже 21 рік, з 2000 року. І ремонтів подібних такого, там ми навіть і гадки не мали, що таке може бути. Я з великим терпінням чекала закінчення ремонту, щоб насолоджуватися кожним днем в гарній, добре освітленій, комфортній, класній кімнаті. І ось зовсім скоро ми можемо побачити закінчення ремонту. Класні кімнати, вчительська, їдальня – тепер сучасні. Зокрема, стіна біля дошки яскрава, решта – білі. Як в Європі, працюємо по новітнім стандартам, за новітніми технологіями. Це набагато краще, ніж такі, знаєте, пофарбовані, як в Радянському Союзі, панелі синього кольору, або там поклеєні в кожній класній кімнаті різнокольорові шпалери. Стара будівля стане наразі новою сучасною освітньою платформою, де буде комфортно займатися як школярам, так і педагогам. Яскраві кабінети, зручні зони відпочинку, спортивний зал – все це дає можливість нашим дітям отримувати сучасні новітні знання. Нині роботи киплять у найстарішому – третьому корпусі школи. Йому приблизно 90 років. Зараз приміщення оздоблюють. На першому поверсі стіни обшивають гіпсокартоном, на другому невдовзі фарбуватимуть. Буде йти вентиляція в кухні і чисто в класах вентиляція. Отоплення вже нове проложено за стінами гіпсокартона. Електрика, пожарка, охранка – це все в етапі. На подвір'ї покладуть тротуарну плитку, облаштують і спортивні майданчики. Зараз під них готують основу. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».